1200 електрогенераторів. Таку допомогу надіслали Об'єднані Арабські Емірати. Про це повідомив голова Фонду державного майна Рустем Умеров. Літак з устаткуванням прибув до Варшави, звідти прилади перевезуть в Україну. Ну а крім того, на початку січня ОАЄ, Арабські Емірати, передадуть іще одну партію допомоги, теж 1200 генераторів. Їх усі передадуть лікарням, іншим об'єктам критичної інфраструктури. Ну а зараз, власне, до ефіру долучається Дмитро Кліменко, перший заступник голови Фонду державного майна України. Будемо говорити про майбутні аукціони та про можливості наповнити державну скарбницю. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю. Пане Дмитре, у нас тут інформація є про унікальний лот від Фонду держмайна. Уперше в історії України продається морський порт Усть-Дунайськ. Як виникла ідея? Я розумію, що нам потрібні гроші, але як виникла ідея? По-перше, дійсно, це унікальний лот, тому що до цього Фонд держмайна ще не продавав порти, але я хочу зазначити, що хоча я недавно працюю в Фонді держмайна, я вже перевірив, у 2019 році ще було від Міністерства інфраструктури прийнято рішення для того, щоб в Україні почали приватизовуватися порти. Але тільки цього року Усть-Дунайськ буде виставлено на приватизацію. І в цей такий складний час, і питання розвитку і потенціально та збільшення експортних потужностей у нас зараз в пріоритеті. Звісно, в державі немає вільних коштів для того, щоб вкладати в порти, тому що держава фінансує армію, фінансує соціальні програми, але ми розраховуємо і впевнені, що той, хто приватизує, буде вкладати кошти в його розвиток, і цей порт буде привабливим. Наприклад, весь цей час, всі, скажімо так, 30 років, це був дуже-дуже маленький порт, яким був нікому не потрібний. Ну, а власне, а чим привабливий цей порт для інвесторів потенційно? Ну, перш за все, з перших він відновив роботу після початку повномасштабного вторгнення російської орди, коли великі, скажімо, порти були заблоковані, а багато із них залишаються заблокованими і наразі. Цей порт має великий потенціал, зокрема, для розвитку українського експорту. Продовольство я маю на увазі. При умові, звичайно, як я вже і казав, і інвестування у порт. Перевалочні, наприклад, потужності цього порту можна збільшити до 4 мільйонів тонн вантажів на рік. Угу. І коли ж відбудеться аукціон? А в яку стартову ціну оцінили порт і що сподіваємось отримати зрештою? Так, аукціон відбудеться 17 січня 2023 року. Стартова ціна порту Усть-Дунайська буде 60 мільйонів гривень, вона порахована по балансовій вартості, а уже справжню ринкову ціну активу визначить прозора конкуренція на аукціоні. І ми сподіваємось, звісно, що в ході торгів вона значно збільшиться. Угу. Ну, а хто може взяти участь в аукціоні на приватизацію? Чи ж є учасники, охочі? Ну, по-перше, в торгах може брати участь кожен громадянин України. Тобто і також іноземні громадяни, юридичні особи, зареєстровані, звісно, на території України. Ну, окрім, звісно, громадян, визнаних Верховною Радою України державами-агресорами. А наразі кількість потенційних учасників невідома, адже все проходить по прозорій процедурі аукціону, тому і кількість учасників, і подані ними стартові пропозиції ми дізнаємося лише в день аукціону, як і, собственно, і суму переможної ставки цих торгів, звичайно. Угу. Усть-Дунайськ, як ви вже сказали, почав відігравати надважливу роль у світовій продовольчій безпеці. І чи не втратиться це після приватизації? Чи не боїться держава, що вона втратить цей порт таким чином? Ну, я так скажу, що приватний власник, приватизувавши, вклавши кошти в порт, буде вмотивований отримати від нього прибутки. Отже, і здійснить необхідну модернізацію підприємства. Ну, треба розуміти, що без приватизації балансова вартість порту і далі падатиме через зношення потужностей, навіть
навіть враховуючи фінансові результати на теперішній час, а на теперішній час він прибутковий, цей порт, тобто виставивши на приватизацію порт зараз, ми намагаємось зарадити його практичному знеціненню. От. Угу. Окрім швидких, так сказати, коштів в бюджет від приватизації, які держава отримає, держава буде продовжувати отримувати податкові надходження до держбюджету від функціонування порту у формі приватної власності. І це абсолютно якби нормально, зрозуміло бізнес і зрозуміла економіка для всього світу. Тобто людина вкладає спочатку маленькі кошти, купляє якийсь об'єкт, модернізує, можливо, потім продає великим компаніям, корпораціям, тим самим надходять уже великі інвестиції і відкриваються нові робочі місця, а також навколо розбудовується інфраструктура, в чому ми зараз дуже сильно потрібно так. Україні. Пане Дмитре, ну що ж, я дякую вам за ваш час, за цю розмову. Я зичу, щоб аукціон відбувся з якнайкращим результатом для України, як фінансовим, так і стратегічним, скажімо так. Я дякую вам за те, що знайшли час і за вашу роботу. Дякую. Це Дмитро Клименков, перший заступник голови Фонду державного майна України. Гарного дня.